Сьогодні відзначають Всесвітній день гуманітарної допомоги. І у нас у студії Артем Діхтярук, керівник проєктів і програми «АДРА». Доброго ранку. Вітаю. Доброго ранку. Слухай, давай почнемо з, напевно, одного такого маленького питання, проте головного. От ми в мас-медіа чуємо там гуманітарна допомога, там і там фонди надають гуманітарну допомогу. Що таке ця гуманітарна допомога? Що туди входить? Взагалі існує таких три стовпа, які відокремлюють в цьому напрямку. Це гуманітарна, розвиток і між ними відновлення. І гуманітарна – це базові потреби, життєво необхідні: вода, їжа, житло, одяг. А всі інші етапи, наприклад, там вже освіта, там можливо там відновлення інфраструктури, це вже подальші етапи, які потім мають місце, але вони поступово вже до того доходять пізніше, так. Тому, наприклад, в нашому контексті в Україні гуманітарну допомогу надають там, де конфлікт на Донбасі, і ми якраз, наприклад, наша організація загалом також працює в цьому напрямку. Ми розвозимо воду, їжу, одяг, гроші роздаємо на картки, і сертифікати різні, вугілля, коли зимній період, медикаменти. Зараз коронавірус, наприклад, має місце, тому ми розвозимо засоби захисту індивідуального по лікарням по всій країні, але також і на сході України. Транспортування медиків, психологів, такий напрямок. А скажіть, будь ласка, взагалі, як довго ви вже займаєтеся цією діяльністю і з якими часто проблемами ви зіштовхуєтеся? Я особисто працюю в цій організації 8 років. І ми зіштовхуємося з самими різними, найрізнішими запитами. Це може бути і лікування дитини. Там батьки звертаються і кажуть, у нас немає взагалі ніяких там контактів, ми телефонуємо в Верховну Раду, і нам дають ваші контакти, вашу організацію, тому що знають, що ви там допомогли вже. І якщо можете дати нам якісь кошти або іншу якусь контактну особу, хто може там у нас там оплатити якесь лікування або ще щось. І ми або самі реагуємо, або знаємо ті інші організації, які цим займаються, і потім їх зводимо один з одним. Так. Найбільше я пам'ятаю випадки, коли телефонують нам із міста Горняк, це жіночка похилого віку, вона каже: «Адра, Артем, я знайшла ваші контакти в інтернеті, тому що хтось з волонтерів закинув мій мобільний туди», ще коли починався цей етап, коли були Майдан, потім якраз перші місяці Донбасу і там ці загострення подій, і дали наші контакти як волонтерів. І телефонують люди кожного дня, кожного вечора по вихідним. І вона каже, що в мене немає зараз, це якраз був тоді вже холодний сезон, було під зимою, але вже були морози, були мінус. І вона каже, що в мене немає взагалі чим отоплювати в свою хатину, в мене немає нікого з родичів, нічого. І я хочу просто десь знайти там якісь пігулки, щоб я їх випила і мирно померла, просто щоб не страждати. І добре, що у нас були там якраз такі програми, і ми завезли їм там 4 тонни вугілля, вона прожила цей сезон. Ну і потім ми до неї вже приїжджаємо, вона там каже, я завдяки вам жива, в принципі. Тому таких випадків дуже багато, і в принципі це те, що мене постійно драйвить цим займатися, тому що в мене був час, коли я був за кордоном, і мої колеги там позалишалися, і там будують свої побудували свій бізнес, там мають кар'єру і все інше. Але мені завжди бракувало цього соціального аспекту і почуття корисності для інших. І тому я зрозумів, що Америка – це добре, США – це добре, там можна поїхати в будь-який час. Слава Богу, є для цього можливості, там мова, історія гарна, поїздок туди-назад, повернення. І я думаю, що я отримую легко документи, що я захочу для цього це зробити. Але зробити щось для своєї країни, для її жителів, а особливо для найбільш вразливих категорій населення, це люди похилого віку, багатодітні, там, наприклад, сім'ї, мами-одиночки, там хронічні захворювання. Ті, хто самі про себе не можуть турбуватися, і благо, що у нас є, наприклад, якісь програми, якими ми можемо їм там допомагати. Це не повний такий спектр. Типу, ти приходиш там до нас в кімнату, там роздягнений, тебе повністю одягли, і ти вийшов вже одягнений. Це такі програми, скажімо так, гуманітарного теж напрямку, де ти їх або, наприклад, напоїв, одягнув там, або дав їм там житло. Тобто, до речі, у нас теж є програма, де ми відновлюємо житло після обстрілів. От, коли, наприклад, були обстріли. Це на окупованих територіях. Так, або уздовж лінії розмежування по ту або по іншу сторону, такі буферні зони. Є такі дуже багато будинків, які були просто зруйновані повністю. І наша організація, завдяки фінансуванню Європейського Союзу, Американського фонду,
канадського і так далі. Ми відновлюємо ці будинки повністю, там, під ключ. Тобто людина там зруйнувала житло, там, до речі, випадки, коли взагалі в будинках там постраждали хтось із рідних. От пам'ятаю випадок в Попасні, це Луганська область. Там бабушка жила, дочка, жіночка похилого віку, її дочка і внучка. І мама загинула, залишилась тільки бабушка і ця внучка. Ми відновили будинок, там потім наші психологи там працювали з нею. Але ну, видно, що пішов вже якийсь етап, вона ж відновлюється, ця дівчинка. Але коли заходиш і розумієш, що в цьому будинку десь її мама загинула, це дуже страшно. Слухайте, ти зараз згадав про Європейський Союз, про Сполучені Штати Америки, те, що вони підтримують так благодійність. Хочеться уточнити, наскільки українська влада, ну, взагалі Україна підтримує такі ініціативи? Ну, вони повністю підтримують їх. Єдине, що немає зараз можливості повноцінно реагувати або перехопити цю ініціативу. Типу, там, наприклад, от є країни, які досить, скажу, горді там або ну, вони відчувають якусь таку незалежність і не хочуть отримати допомогу від Євросоюзу або від США, наприклад, Азербайджан або Російська Федерація. Вони кажуть, що дякую, у нас все добре, ми не потребуємо. А Україна в цьому плані вона приймає допомогу і, до речі, присутність представництв ООН, інших дипломатичних місій, гуманітарних організацій, такі як і наша також, це те, що українська влада висловила якраз потребу і заявила на весь світ, що в нас є необхідність, і якщо хтось хоче приходити в Україну, ми готові співпрацювати. Вони надають там особливі там статуси, звільнення від оподаткування, там ось таку гнучку систему роботи цих місій і організацій. І взагалі координують кожен раз ці процеси. Наприклад, я теж представляю свою організацію на цих рівнях, і я постійно бачу, коли приходить або міністр, або заступник на таких форумах, з'їздах і оголошує статистику, оголошує потреби, які він знає, і потім координують ці з нами питання. Ну, я думаю, що українська влада максимально з того, там, де вона може, вона співпрацює з нами, ну, і з таким, як ми. А от цікаво, ви сказали про окуповані території. Взагалі, ну, багато організацій, можливо, не погоджуються йти через, враховуючи ризики, які там можуть бути. Як ви до цього прийшли все ж таки? Чому ви це почали робити? Бачите, на окупованих територіях там найбільша потреба. Тому що там немає доступу, скажімо так, з цієї частини, і вони знаходяться в такому вакуумі. Тобто вони ніби декларують, що в них продовжується там життя існування і все добре, але навіть сам факт, щоб щось доставити, треба транспортувати, а це там викликає там додаткові якісь там виклики, наприклад, ну, навіть кошти на доставку цього всього, тих медикаментів, продуктів, води, одягу. Тому там більше потреб. Так само ООН по своїх всіх дослідженнях заявляє, що там дійсно найбільша така, ну, скажімо так, не катастрофа і не найбільш там кричуща ситуація, але там набагато важче. Тобто, якщо брати всю країну повністю там всієї території, то найбільш складніше зараз на тій території, де Донецьк, Луганськ, так звані ДНР, ЛНР. І відповідаючи на ваше запитання, ми туди заходимо, тому що ми розуміємо, що якраз наша організація по нашому мандату, по нашому покликанню, ми маємо там працювати, де не може держава працювати, або де їй важко, або там, де ми можемо бути корисними. Тобто в нас є мандат, у нас є експертиза, у нас є спеціалісти, досвід, там історія роботи, обладнання і так далі. А так само цікаво про те, що ви кажете, ви надаєте їм якийсь одяг, якісь кошти, якісь продукти, але людям дуже часто потрібна психологічна підтримка. Чи надаєте ви її? Так, ми надаємо. Зараз із того, що коронавірус, ми робимо це онлайн, дистанційно, а так у нас є мобільні психологи. Більше того, ми працюємо по такій схемі, що в містах, куди ми заходимо, ми такі відкриваємо центри допомоги. І як правило, ми працюємо з місцевими органами влади, ми шукаємо якесь приміщення, можливо, це якийсь клуб старий уже. Ми його повністю відновлюємо, закупляємо туди обладнання, оформляємо туди працівника, соціального працівника, який там постійно знаходиться. І він займається цими людьми. У нас є дитячі психологи, дорослі психологи, групова терапія, індивідуальна, а також там є такі особливі там випадки, там, наприклад, там хтось, дітки аутизмом хворіють або іншими захворюваннями, такі унікальні випадки, там працюють наші такі
вузькопрофільні спеціалісти. Слухай, у мене є одне запитання, проте хочеться, щоб ти трішки розказав саме про вашу компанію. Як, ну, взагалі, як вона себе позиціонує, доброго ранку, ще не прийняття. І потім я продовжу ще з одним запитанням. Адра України, вона працює з 93-го року на території цієї країни. Мала свої там, скажімо так, етапи, там, де ми працювали більше, там був фокус там, на освіту, на дітей, на притулки, на гуманітарну допомогу, це звезення там, медикаментів, обладнання, одягу, подарунків дитячих під час новорічних свят або перед ними за кордону, там особливо це була там, Швейцарія, Австрія, Німеччина, Канада. Ось. І отакі були програми, вони працювали постійно, скажімо так, з того часу, коли була заснована організація, там по навіть сьогоднішній день. Але паралельно ми такий новий як напрямок відкрили, коли сталося, коли Майдан відбувся. Ми не політична організація, ми не допомагаємо якісь сторін, незважаючи там на якусь домінантність тої чи іншої сторони, там, або перспективу, щоб вони потім були владою або не владою. Ми незалежні абсолютно, і це стосується і релігії, і етнічної, соціальної якоїсь приналежності. І, наприклад, на Майдані ми працювали тим, хто постраждав. Це могли бути дві сторони, але, наприклад, якщо були хтось там побиті або психологічно вражені, то ми теж психологічну допомогу надавали, транспортували їх в санаторії, реп-центри, для того, щоб вони там відновлювалися, давали їм набори гігієнічні і так далі. А потім, коли вже цей етап Майдану, а Донбас став актуальним, ми тоді почали проекти спільно з Adro International, це наша така партнерська організація в США, і ми отримали перші фонди, і тоді почалася евакуація людей, тому що не масово. Зараз ми бачимо, наприклад, по новинах в Афганістані, як це страшно, коли люди виїжджають. Так, це жахливий матеріал. В Україні, на щастя, це було набагато лайтові, м'якіші версії, але теж люди виїжджали масово, і нам треба було, як і нашим партнерам, цим сприяти, допомагати людям, тому наша організація, наші волонтери, представники також церков, тому що, якщо чесно, церкви дуже багато допомагають в цьому плані і по своїй такій, можливо, скажімо так, тому, чому вони сповідують, тому що вони вірять в те, що коли був на цій землі Христос, то він допомагав людям, тому прихожани церкви, вони теж хочуть допомагати людям таким самим чином, типу, роблячи те, що колись робив Христос на цій землі. І тому також через них, через волонтерів, вивозили багато людей в той час. Потім тим, кого вони ж, от вони виїхали, куди їх? Ну так, тут це настільки поставлені. Складно. Угу. Це цілі долі життів, які жили роками на одній території. Тим паче Донбас, там дуже багато індустріального такого майданчику, люди працювали роками на заводах, виїжджали туди з сім'ями, і вони звикли до одного якогось типу життя. А тут в момент їх треба просто десь вивезти, і там повністю все нове, і ти нікому не потрібний, взагалі нікому не потрібний. Тому ці поступово там поселення їх, документація, там, відновлення їх там, якихось там статусів, визнання їхнього там, статусу переселенця, школа, там, садочок, одяг, їжа, навчання їх, працевлаштування. Так. Слухай, я от взагалі то до чого вів. На окупованих територіях ні для кого не секрет, що йде повномасштабна інформаційна політика. Як так. Люди сприймають, коли гуманітарну допомогу надає саме начебто ворог, начебто, так? Вони сприймають її добре, тому що це допомога. І люди звикли отримувати те, що їм дають, вони все беруть. В Україні це теж працює актуально. Я пам'ятаю випадок, коли ми приїхали в Мар'їнку, і там робили оцінку їхнього пошкодженого будинку після обстрілу. Там ситуація була дуже складна. І заходиш там такі наскрізь дирочки від пуль, від обстрілу, так, і снарядів. І дивно, що Шмарінка – це українська територія. Те, що зараз контролюється українською владою. Заходиш в будинок, а вони навіть не вимикають телебачення, де йде мова про, наприклад, канал з тієї сторони працює, і там вони говорять про те, що там українська армія обстрілює це все. І то люди розуміють, що приїхали з західної, ну, з цієї частини України, там, з Києва, там, чи, наприклад, фінансування може бути там, західне, ООНовське, чи якогось уряду там, Німеччини, чи США, чи Канади. Але вони навіть не соромляться вимикати телебачення і розуміють, що ну нехай, ну, слухайте все. Ваше запитання відповідаючи, вони адаптувалися вже до всього. І в якійсь мірі в них є
претензія до влади про те, що вони їх там, можливо, залишили або не допомагали. Плюс вони вірять тому, що вони слухають по телебаченню. І тому, наприклад, почули там, що це був обстріл з цієї то сторони. І вони, відповідно, автоматично вже рахують в цій стороні ворога. І потім, коли приходять з цієї сторони люди, і, наприклад, я пам'ятаю інший кейс, коли ми відновлювали будинок в іншій, там на іншій вулиці, в іншому поселенні, і бачимо, що жінка стоїть поруч і нічого нам не каже, але наблюдає за нами, ну, спостерігає. Підходжу, я до неї підходжу, кажу, у вас теж, можливо, пошкоджений будинок? Вона каже, так, але в мене менше, тому допомагайте їм. А я кажу, може, у вас є якісь інші потреби там? Вона каже, ну, в мене немає нічого, тому що там пенсії дуже мало, що з нею можна купити. Ти бачиш, ціни піднялися дуже. Але вона каже, в мене є трошки там, наприклад, мені військові принесли трошки там крупи, там якоїсь гречки там, або рису. І я там це собі зварила, в мене є. Тобто я до того веду, що коли військові приходять, неважливо з якої сторони, коли приходить хтось, про кого там є якась думка складна або враження, там, що це ворог, да? А він приходить, тебе не вбиває, а тобі якийсь вияв любові, там, турботи, у людей щось змінюється в голові. І вони потім стають іншими. Я про це теж вірю, коли ми, я в це вірю, коли роблю ці програми, що через ці добрі справи ти можеш комусь допомогти, його життя змінити, спасти в цей момент. Тому що для людей дуже важливо, коли вони внизу, не те, що коли навіть не падають, коли вони вже впали, коли хтось їм безкорисно просто так допомагає. Вони кажуть, а за що? Що треба? Де там треба проголосувати за когось, щоб писатися? Але ж також, бачиш, складність у сприйнятті, тому що люди звикли, що за все потрібно платити. Так. Да. А тут просто так ти допомагають, і ти кажеш, ніде не треба підписуватися, ні від якого депутата. Це просто вам допомогли, тому що ви в таких знаходитесь умовах зараз. І я вірю в те, що коли ти цим людям допомагаєш, ти, по-перше, їх життя спасаєш і змінюєш. По-друге, мотивуєш, що, можливо, потім вони комусь іншим допоможуть, і ми таким чином робимо цей світ кращим. І ви запитали там про нашу організацію. У нас є там багато напрямків роботи. Загалом це така, як міні-держава, тому що у нас є і відновлення водопостачання. Ми там риємо траншеї і прокладаємо труби там, де ніколи не було труб. Але раніше люди ходили пішки, там 5 кілометрів там, на велосипеді, там з цими баклажечками, набрати водички там, і вертатися назад додому. А зараз там стріляють, і вони просто там як ізольовані знаходяться. Тому зараз в них є вода завдяки цим програмам. Ось. І я вірю, що завдяки цим програмам потім люди зможуть стати корисними для інших. Тобто ми в якійсь мірі виховуємо у них теж якісь такі якості благодійності або гуманності. І оці наша тематика сьогодні – гуманітарна допомога – це те, без чого не можна обійтися в цей момент. Тому якраз я, ну, користуючись нагодою, приходжу на такі ефіри і говорю про це. Це не якесь, ми не хвастаємось тим, що ми робимо. Ми говоримо про те, що ми робимо для того, щоб хтось почув. І, можливо, трошечки з цього, можливо, багато, можливо, набагато більше, але робив далі або в своїй сім'ї, можливо, для своєї бабусі, можливо, для свого сусіда, можливо, для своєї там країни, для тих, хто там більш потребує цього. Сьогодні це там Донбас, сьогодні це люди, які захворювання, якісь хронічні або ракові захворювання по країні. Їх дуже багато. Наша країна дуже велика, а, на жаль, дуже побита, дуже, дуже вимучена. І дуже багато таких людей, і якраз завдяки тим, хто небайдужий, ми віримо, що ми можемо їм допомогти. А ось мені цікаво, ну, у мене в голові зараз є два запитання. От перше про те, про волонтерів. Ви залучаєте зараз, у вас є ось те, що ви відкриті до нових людей, які готові вам допомогти. Якось цю процедуру, наприклад, щоб зараз наші глядачі дивляться і розуміють, що хочуть до вас доєднатися. У нас завжди є участь і можливість для волонтерів попрацювати. Наприклад, зараз по коронавірусу ми не знаємо ситуацію по всій країні. Ну, загалом ми її розуміємо, там є області, які найбільш вразливі, де найбільш не вистачає там якогось обладнання, індивідуального захисту або ще щось. Але такі точечні якісь випадки, там в якомусь маленькому мікрорайоні або в селищі, ми не знаємо. Тому якщо якась людина зараз нас слухає і знає, що в її поселенні є потреба, вона може нам, у нас є сайт «Адра України», є Фейсбук, там Інстаграм. Напишіть нам про це, можливо, ви будете нашим волонтером на тому місці, ми знайдемо, можливо, ресурс, там, кошти або якісь речі для цього поселення, а ви їх роздасте там. Ви знаєте цих людей, ви підете до цієї жіночки, про яку ви знаєте, що там в неї, наприклад, от у нас є випадок, коли була сім'я, і чоловік їхав з роботи в маршрутці, і потяг на переїзді якось так сталося,
потяг збив маршрутку і загинула ця людина. Залишилася жінка і троє, четверо дітей одні. В них немає будинку, там немає одягу, немає нічого. Зараз ми їм допомагаємо там через один фонд, через наші проекти. Mm-hmm. От, наприклад, ми дізналися про цей випадок завдяки тим, хто там живе в тому місті. Mm-hmm. Тому, якщо хтось знає про такі потреби, будь ласка, ми можемо співпрацювати. Якщо ми маємо на це маємо можливості, ми допоможемо. Якщо ми не маємо, ми запитаємо наших колег, там, наприклад, там, в якийсь фонд ООН, або Карітас, або іншу організацію. Тобто ми в цьому плані не конкуренти з ними, ми партнери. Угу. Ми можемо це зробити? Супер. Ви це? Давайте, допомагаємо разом цим людям. Але так само цікаво, у вас дуже широка діяльність, різні вектори, і на це все потрібно велике фінансування. От ваші партнери, вони як для себе аргументують те, що вони дійсно там вкладають гроші, наприклад, Європа, та, ви кажете, Союз Європейський, він вкладає гроші в те, щоб, наприклад, відновлювати будинки в окупованій території. Яким чином вони це аргументують? Вони це аргументують тим, що наверху є людина і її потреба. Mm-hmm. Де вона, з якої сторони, для них неважливо. В що вона вірить, неважливо. Навіть якщо вона буде кидати багнюкою, там інколи приїжджають ці місії моніторингові, ті, хто дають кошти, в них є представники, які спостерігають за роботою, як їхні кошти використовують. Тобто все контролюється? Так, звичайно. Mm-hmm. Це кожна гривня, кожна євро-долар контролюється і моніториться. Вони приїжджають з місією подивитися, і навіть якщо, я сподіваюся, такого немає, можливо, такі рідкі випадки, навіть якщо бенефіціар, який отримав від них допомогу, кидає багнюкою цю людину, тому що, можливо, йому там промило мізок, можливо, він вірить, що це із-за них це сталося, вони все одно мають допомагати. Ну, такий мандат, таке покликання. Тобто ми реагуємо, це так, як, наприклад, там мама допомагає своїй дитині, там вона її кормить. Вона скаже, я не хочу там їсти, там, може там вередує, ще щось. Але мама турбується про свою дитину. Так само тут. Ну, ми не мама, не тато, і ми не повністю допомагаємо людині. У нас є різні такі напрямки роботи, різні сектори роботи. Але в кожному з них ми допомагаємо професійно і профільно в тій мірі, де ми знаємо, що ми допомогли, і далі людина також має сама піти. Тому що якщо ми постійно будемо давати їй гроші, їжу, то ми виховуємо в них оцей залежність і те, що можна нічого не робити. Прийде завтра АДРА чи ООН, вони допоможуть. Ну і тоді навіть ми шкодимо. А наш головний принцип цієї роботи – не нашкодити. Тому що є люди, які постійно їм важко, вони, можливо, в бідності, але вони працюють і вони витягують свою сім'ю. А є ті, хто бачить, о, так є ООН, є АДР, так вони допоможуть, я не буду нічого робити. Я скажу, що позвоню на горячильню і скажу, немає їжі, немає нічого, тому приходьте, допомагайте. Тому ми теж мудро допомагаємо. Ми дивимося, якщо там дійсно є потреба, якщо там дійсно немає можливості зараз їм працювати, там немає чоловіка або немає жінки. Ми допомагаємо, але теж як етап такий, поступово. І потім кажемо, дивіться, ось є програми працевлаштування, ось є тренінги, ось ви можете отримати сертифікат там парукаря, або IT там консультанта, або ще щось. Будь ласка, і завтра ви поступово ви можете стати на ноги самі. Ну і люди розуміють, що в принципі відповідь на всі запитання у них самих. Вони самі власники, господарі свого життя, і вони самі мають можливість його зробити на краще. І тому якраз ми в це віримо, що через ці добрі справи, ми віримо, що на це добрі справи, ми виховуємо в людях зміни на краще. І потім, коли вони стають на ноги, а у нас таких випадків дуже багато, вони потім телефонують, є багато хто забуває про доброту. Ну, сталося, і вони потім шукають, що нічого там не було, наприклад, або там дуже мало було хорошого. А є люди, які через якийсь час, місяць, два рік, телефонують і кажуть, я пам'ятаю твою допомогу, або я пам'ятаю той час, там, наприклад, у нас був випадок, у нас була поїздка із послом Канади в Україні, Романом, вони нас теж фінансували, ми їхали в Дніпропетровську, там, де показували центр, який нам профінансували, і там зараз працюють, живуть люди. І нам телефонує жінка із Харкова, каже, Артем, ви мене знаєте? Я кажу, я вас не знаю, яке у вас прохання, будь ласка, бо я зараз на зустрічі. Вона каже, ми виїхали зі Сходу, у нас немає роботи, в мене одна дитинка, у неї якесь там захворювання, вже забув, яке саме. І ми не знаємо, куди нам йти, що нам робити. Ми її звели з нашим координатором там, їй дали там сертифікат епіцентру чи метро. Вона там купила одяг для дитини, якісь речі обігріву, здається, холодильник, можливо. І потім був психолог, і її також працевлаштували. Проходить якийсь там півроку, мені телефонний дзвінок. Артем, ви пам'ятаєте мене? Я кажу, не пам'ятаю. Вона каже, ви мене тоді спасли.
Я вже в той, той момент, я вже думала, що мені вже до суїциду, мені треба просто вже, я нікому тут не потрібна, там хату розбомбило, тут я тільки одна з маленькою дитинкою, куди нам іти. І я вже дзвонила всім організаціям, там ті кажуть, що ми вже закінчили програму. Ті кажуть, що ми допомагаємо тільки в такій сфері там, населення або там, такому прошарку. І тут якби допомога, я подумала, боже, вже це не кінець, вже це якась надія. І от ми ж не все їй допомогли, трошки, да, ніби. Але вона каже, цього трошки мені не вистачило, щоб повністю стати на ноги. Каже, зараз малий ходить в школу, я працюю, в нас все добре, я в хорі співаю, все налагодилось. Тому і зараз вона живе, вона це розказує, навіть як от уявіть, що у вас життя теж в кожного з нас якісь труднощі. Так. Але ну, ми їх долаємо. Долаємо, да. І в нас ну, ми щось згадуємо, щось не згадуємо. А у цих людей дуже багато що є згадати. Але вони завдяки цим обставинам стали сильніші. Тому ми їм також це пояснюємо під час нашого спілкування, що те, що сталося, можливо, це було допущено кимось або чимось. І давайте вірити в те, що у нас самих є можливість своє життя змінити на краще. Зараз є Адра там, чи Карітас, чи ООН. Слава Богу, їх завтра не буде. Будь ласка, піднімайтесь на ноги, вставайте. Ви сильні, ви можете здолати там ті якісь обставини, які у вас зараз мають місце. Якщо ви ще живі, значить, у вас все ще можливо. Ти знаєш, от я якраз хотів і на завершення щось питати, проте я розумію, що їй не треба. Тому що... На такій позитивній ноті ми будемо закінчувати наше інтерв'ю, і це дійсно прекрасно. Дуже дякую. Дякую. Дійсно дякуємо вам, тому що тепер ми знаємо, у випадку чого, як нам підказати нашим глядачам, куди можна звернутися, що все ж таки, бачите, є організації, які дійсно хочуть вам допомогти і готові це зробити. Головне, щоб ви були щирі у тому, що вам дійсно потрібна ця допомога. Після перегляду цього відеоролику вам потрібно знати два моменти. Перший, мене звати Макс Сербін, а по-друге, обов'язково потрібно підписатися на наш YouTube-канал «Правда тут». А мене звати Ангеліна Таран, і ми раді, що ви завжди разом з нами. Чекаємо на ваші коментарі, ваші вподобайки і обіцяємо, далі буде багато всього цікавого.